На Поліссі новий бурштиновий сезон. Ледь зійшов сніг, на родовища вийшли старателі з мотопомпами. За кілька днів роботи у Клесові встигли пошкодити залізничні колії. Більше про бурштинові пристрасті знають наші кореспонденти. Біля кар'єра держпідприємства «Бурштин України» кипить робота. Правоохоронці кажуть про 40 мотопомп. Місцеві ж кажуть, їх сотні. Напередодні 20 бійців спецпризначення намагалися втихомирити старателів. Начальник райвідділу спочатку традиційно намагався уникнути спілкування з журналістами. У вас помпи працюють дуже багато. Чого ви зараз немає в даний час. Я тільки що з Клесова приїхав. Але потім все ж вирішив прокоментувати сутичку спецназівців і старателів. Як виявилося, до кровопролиття не дійшло. Урочище Хрести неподалік СМТ Клесів невідомі з допомогою 15 мотопомп видобувають бурштин сирець. Вище вказане урочище було заблоковано групою невідомих осіб, кількості близько 120 осіб, які поводили себе зухвало та агресивно по відношенню до працівників поліції. Щодо деяких старателів, за опір поліції відкрили кримінальне провадження. А ось у співробітників «Укрзалізниці» своя біда. Ділки біля того ж кар'єра пошкодили залізничну колію. Над полотном і під ним пустили пожежні шланги, щоб відкачувати воду. Зо Львова приїхали хлопці, ну такого. Та знімали це пуття, звісно, там подмили, то ж це залізна дорога. Я з митами говорив з цими, так? То вони сказали, якби не лізли туди, то мийте це поле, перемивайте, що ось це робити. Тепер тут господарюють місцеві жителі. Вони сачками виловлюють із ям залишки бурштину. Це переважно дрібні камені, так званий мінус. Підбираючи за старателями з помпами, багато не заробиш. Я таке, а воно щось коштує? Якщо багато, то $15, якщо кілограм є. 1000 пенсії не вистачає. Воно попало в лікарню, то дві попавши. 1000 довжно, треба місяць не їсти, а газ, світло треба заплатити. На іншому родовищі в Клесові теж робота кипить. Під час видобування одному зі старателів стало зле, кажуть місцеві. Згодом він помер. Причину смерті з'ясовують медики. Після інциденту нелегальне видобування все ж зупинили. Погано стало? Ну, він просто до скору визвали, да, і помер. Травму брався. Як нам стало відомо з власних джерел, нині наймасовіше видобування бурштину зосереджено саме в Клесові на Рівненщині та в Обищі на Житомирщині. Гудуть мотори і в інших районах, але роботу досі не організували. Тобто старателям доведеться платити певну суму за право добувати сонячне каміння. Запустити таку програму планують із середини березня. У поліції такий варіант не підтверджують і не заперечують. Я вам кажу, що оперативною інформацією я поділитися не можу. Ми готуємося до прийому оперштабу і готуємося до, скажімо так, боротьби з незаконним видобутком. У Сарнах і далі чекають посилення сил оперштабу. Поки що ж у ньому лише 20 бійців спецпідрозділів. Наталка Савченко, Інна Білецька, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Рівненська область.